Слухай, застряли в ліфті. Реально, дійсно, ніхіра. В парламенті Верховної Ради. Нічого. Це ж не то, що десь. Це Ляшко, добро дня. А ми в ліфті застряли. Як хорошо? Все ж він каже, ну і хорошо. Яко ти хуя мені дзвониш? Все, менше говорить, повітря мало. Задихнемося, вороги тільки подякують. Ще й газу запустять зараз.